Раді вітати усіх телеглядачів. На часі повний виклад культурно-мистецьких подій Закарпаття за останні 7 днів від журналістів програми «Арт-простір». Сьогодні у програмі ми торкнемося тем театру, музики, літератури, бо кожен з цих видів мистецтва був яскраво представлений для закарпатців останнього тижня. Можливо, учасниками чи свідками декотрих із цих подій були і ви. Якщо ж ні, то залишайтеся з нами. Днями у залі Закарпатської обласної філармонії Василь Гайдук представив свій новий твір. Подія зібрала чимало зацікавлених. Василь Гайдук – композитор, творчість якого тяжіє до так званих крупних форм. Цього разу на розсуд публіки було представлено ораторію. Зафіксував подію і об'єктив арт-простору. Ціла низка святкових заходів з нагоди відзначення ювілею закарпатського композитора, заслуженого діяча мистецтв Василя Гайдука, увінчалася авторським вечором. Концерт розпочався вступним словом Віктора Теличка, голови Краєвого осередку Національної спілки композиторів України, одним з перших членів котрої є ювіляр. Віктор Федорович вдало підкреслив численні заслуги Василя Гайдука як композитора, як основоположника нового жанру у нашому краї та просто як людини з великої літери. Програму концерту склали обробки закарпатських народних пісень, зокрема «Прала, мила, прала», «Ей, да ласня, мамочко», «Ой, зелена полонина» у виконанні закарпатського академічного заслуженого народного хору та солістів народного артиста України Петра Матія та Мирослави Копенець. Перлиною вечора стала прем'єра різдвяної ораторії Василя Гайдука на вірші Василя Густі у виконанні заслуженого академічного закарпатського народного хору, камерного оркестру філармонії та органу та солістів Ольги Свиди, Яни Садварій, Олександра Товта, Кузьми Кохана під диригуванням Наталії Потій-Потапчук. Дуже цікаве поєднання камерного оркестру, органу і народного хору. Це так само таке цікаве поєднання. Хочу сказати, що все-таки теперішній рівень колективів дозволяє виконувати твори різної складності і ораторіального плану, і це розширює рамки і можливості виконавські як нашого колективу, так і, я думаю, і слухачам буде приємно побачити і почути першими такий цікавий твір. Василь Гайдук вважається першим композитором, що написав твір ораторіального жанру на Закарпатті. Презентована різдвяна ораторія – велике музичне полотно, у якому автор поєднує сучасне хорове письмо, соковиту гармонію народного колориту та відомі мелодії закарпатських колядок, таких як «Дивна є новина», «Коли звізда ясна», «Бог предвічний», що прозвучали у виконанні камерного оркестру та органу. Таке поєднання в історії закарпатської музики фіксується вперше. Ця ораторія задумана була дуже давно, а робота над нею почалася буквально 2 роки тому назад. Мені прислали ораторію Сен-Санса, і я відти взяв слова, дав на кафедру в Ужгородський університет, вони переклали, і попросив Василя Густі, нашого поета, написати поетичний текст. Він відгукнувся, написав поетичний текст, і таким чином почалася робота. Ще один твір талановитого закарпатського автора отримав життя. Наразі ж Василь Михайлович трудиться над новим масштабним полотном, про яке поки воліє не говорити. На минулому тижні закарпатські театрали приймали гостей із Житомира. Зустріч відбулася у рамках традиційних двосторонніх обмінних гастролей. Творчі дискусії, обмін досвідом, ну і, звичайно ж, презентація робіт гостей була цікавою і нашим закарпатським глядачам, і, звичайно, акторам. Творча група програми «Арт-простір» мала можливість провести один особливий вечір у театрі. Ольга Тимко ділиться з нами враженнями від перегляду вистави «Украдене щастя» за Іваном Франком у постановці Житомирського обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. Мінімум декорацій, максимум емоцій на сцені. Саме такими постали перед ужгородськими глядачами житомирські актори у сучасній інтерпретації класики «Украдене щастя» за мотивами драми Івана Франка. Контрастні характери трьох головних героїв – Анни, Михайла та Миколи – створили для публіки атмосферу непередбачуваності і практично всю виставу тримали глядача в напрузі. Враження дуже гарні, і це якраз таке свято, яке було рідко в нашому місті, тому що
На жаль, дуже до приїжджає дуже мало театрів, і приємно, що театр сам знайшов вихід, так звані обмінні гастролі, коли наш театр їде в якесь місто, там виступає, а потім у відповідь приїжджають до нас. Відповідно, наш глядач має можливість порівняти своє з чужим. Ну і сьогодні, як бачимо, такої вистави, такого рівня у нас поки що нема. Але я думаю, що і всі актори тут присутні, і весь все керівництво театру, і те, що до нас запрошують інших режисерів, і я думаю, буде результат, і в нас теж з'являться такі вистави. Театр повинен виховувати, каже Наталія Тімошкіна. Нині українське театральне мистецтво знаходиться у своєрідному стані ренесансу. І вітчизняним театралам є що показати глядачу. Головне, щоб вистава була актуальною і, звичайно, не без покликання на класичні зразки літератури та драматургії. Це повинна бути яскрава вистава. Тобто от таке поєднання якогось видовища, якоїсь філософії, це дуже важливо. Тому я не говорю про те, що вистава повинна бути, по суті, сучасною, тобто обов'язково повинна лунати сучасна музика. Вона повинна бути просто актуальною, і це надає їй сучасності. Враженнями від побаченого поділився і київський режисер Сергій Архипчук, який каже, що вистава пройшла на високому професійному рівні, де діалог між акторами та глядачами відбувся, адже побудований на доступній, простій, зрозумілій мові. Час, коли відсутнє українське кіно, коли не об'єднує телебачення українське, а намагання розмити цю Україну, то класика виконує таку подвійну, потрійну, може навіть по четвірну роль естетичного цементу. Теперішня версія, вона є дуже гнучкою щодо атаки на глядача, намагання говорити з глядачем дуже широкого спектру вікового, інтелектуального, професійного. Житомирчани вже вдруге в Ужгороді і, як завжди, дивують закарпатського глядача. Ідея започаткувати обмінні гастролі виникла зовсім недавно, але вже принесла свої позитивні результати, відзначає Любов Оленчук. В першу чергу це дає багато для акторів, тому що з однієї сторони актори виходять на іншого глядача, і вони себе по-іншому відчувають, як їх сприймає другий глядач. Тому що, допустимо, наш глядач десь привик до наших, він наших акторів бачить і в будні, коли вони стоять, йдуть в магазин і бачать на сцені, і десь привикає. А це зовсім інший глядач, зовсім інше бачення. Друге, актори дивляться, вони беруть щось для себе. Надалі практику обмінних гастролей закарпатські актори впроваджуватимуть із Хмельницьким, Львівським та театром із Чернівців. Виставкові зали Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая ніколи не пустують. Адже у фондах музею зберігається чимало вартих уваги глядача полотен, а адміністрація щоразу працює над поповненнями фондів. Цього разу у виставкових залах діє експозиція, де представлені роботи народного художника України Юрія Герца. Вперше по його смерті прихильники його творчості та колеги зібралися таким чином, аби вшанувати його пам'ять та ще раз насолодитися творчими доробками майстра. На відкритті експозиції у художньому музеї імені Йосипа Бокшая була і наша знімальна група. Подія, що зібрала минулої п'ятниці творчу інтелігенцію Ужгорода до обласного художнього музею, це, по суті, виконання останньої волі Юрія Дмитровича Герца. Його свідомим бажанням було передати частину своїх робіт улюбленому закладу, тому, де він часто бував, де працюють його друзі. Керівництво музею зауважує, що така практика існує, проте не всім митцям, чи то по їх відході родичам, стає свідомості зробити такий неоціненний крок. Музей як зберігач, основний зберігач, національні зберігачі, все-таки, щоб ліпші роботи попадали і була повна збірка художників. Бо якщо у нас є одна-дві роботи якогось художника, ми цього не можемо повно показати. У випадку з Юрієм Герцем, ще до його смерті було домовлено, ну, він сам предложив, що якусь кількість робіт він передасть музею, щоб повна була колекція його творчого шляху.
Наразі на виставці, котра діє у 4 експозиційних залах, представлено близько 80 робіт. На відкритті першої посмертної експозиції художника у своєму вступному слові усі як один давали високу оцінку полотнам майстра. Відзначали динаміку, ритміку та колористику художнього почерку Юрія Герця, котрий, безумовно, посів своє особливе місце у мистецькому процесі нашого регіону та України загалом. Герц був високо оцінений. І ще при житті він став лауреатом національної премії імені Шевченка. Це сталося в 1994 році. І ставши, навіть одержавши титул заслуженого художника, відтак народного художника України, ми можемо говорити, що держава дуже гідно оцінила творчість. Світова спільнота, внісши ім'я Юрія Дмитровича Герца до світової культурної спадщини, тим самим поставила його на п'єдестал. Експозиція, до якої увійшли картини, котрі уже зберігалися у музеї, та ті, що щойно поповнили колекцію, якнайширше представили творчість Юрія Герца. Є датовані 1967 і по останній період творчості. Ознайомившись з ними, можна прослідкувати усі етапи становлення майстра. Тут чітко бачимо, що сформований у витоків притаманний саме Герцу стиль підтримувався художником до останніх його робіт. Як не змінював митець своїм творчим орієнтиром, так його як особистість не могли змінити жодні обставини, ані визнання, ані слава. Попри усю велич, Юрій Дмитрович завжди залишався людяним, земним та доступним. Це людина дуже талановита, дуже щира і в той же час дуже своєрідним світоглядом. Ну, такий космополіт. Все бачив, все охоплював і настільки був мудрий життєво, така у нього мудрість, дуже скромна життєва мудрість, дуже багата душа. Він, може, не вмів то так глибоко зовнішньо висловити, виразити, але його картини все за нього говорять. Останню волю свого чоловіка виконала та втілила у життя дружина художника, його вірна супутниця та соратниця усі роки. Її участь у житті та творчості митця відмітили присутні на відкритті експозиції. Коли не міг йти в майстерню, то він просто хворів, що він не може вже по старості, по хвороті. Не все удавалося зайти в майстерню, але майстерня була для нього основною. 27 лютого Юрію Герцю виповнилося б 82. 15 вересня 2012-го його серце перестало битися. Та воно продовжує пульсувати у цих роботах, котрі наповнені життєвою енергією, живими емоціями. Тут наповну вирує закарпатське життя. Завдяки цим творам пам'ять про талановитого, унікального маестро пензля житиме вічно. Знаємо, що люди творчі, багаті на ідеї. Правда, для того, аби втілити їх в життя, необхідно багато сил та енергії. І коли вдається реалізувати задумане, хочеться, аби ті, для кого вони були створені, були задоволені результатом. У переддень святкування Дня усіх закоханих Закарпатська обласна філармонія особливий подарунок зробила для усіх своїх шанувальників. Таким чином започаткувавши новий мистецький проєкт під назвою «Вечірній Ужгород». Про його ідею та про те, як відбулася подія – далі від наших кореспондентів. Будній день – час, коли робочий графік уже закінчився. Проте все одно ризик, що збереться недостатньо публіки, звичайно, є. Початок програми дещо затримали, і до привітання ведучого зала наповнена глядачами майже на 3/4. Що головне для прем'єри проєкту? Із самого початку зарекомендувати себе та, сфокусувавши увагу і зацікавленість публіки, втримати її до завершення концерту. Концерт присвячений Дню Валентина, і ми хотіли би, щоб подарувати нашим глядачам гарний, дуже гарний настрій. Ми підготували такі номери, що мені здається, що такого в Ужгороді ще не було. Я думаю, що глядач це оцінить, побачить і далі вже будемо продовжувати на інші свята і так далі. Перший же номер вокалістка Діана Фернега для публіки стала приємним відкриттям. Ефектна та талановита співачка одразу сприйнялася глядачами, котрі із захопленням вивчали артистку та щиро вітали її оплесками. Якісний звук, затишна зала, стильне оформлення сцени – усе працювало на позитивний результат.
Основним завданням цього проєкту або концертних програм – це є високоякісне професійне виконання музичних творів. Направлення цих проєктів повинно бути естрадно-розважальне. Ну і до цього проєкту ви побачите і сьогодні, що залучено цілий ряд молодих артистів, які працюють в естрадно-розважальному жанрі. І таким чином ми будемо і надалі. Ну і одним із основних завдань нашого проєкту – це сподобатись глядачу обов'язково. Тому що для цього ми і працюємо, щоб вечірній Ужгород з нетерпінням чекали наступної програми. І нам це буде дуже приємно. Знайомі обличчя та нові імена були представлені організаторами. Та нині це тільки старт проєкту, ідея якого зародилася та виношувалася близько року. По всьому видно було проведено кропітку та професійну роботу. До реалізації задуманого було залучено чимало досвідчених музикантів. Із самого початку автори вечірнього Ужгорода поставили високу планку, яку триматимуть і надалі. Ми вирішили, що зародити так званий музичний бренд під назвою «Вечірній Ужгород». «Вечірній Ужгород» під цією рубрикою буде цілий ряд музичних проєктів, концертних програм, де будуть залучені не тільки артисти Закарпатської філармонії, а сторонні виконавці, сторонні колективи, ну і так далі, які, звичайно, виступають професійно, підготовлені професійно. Бренд «Вечірній Ужгород» яскраво заявив про себе. Першу цеглину покладено, а далі чи не найскладніше – розвивати проєкт та втримати ту позицію, з якої було зроблено перший, досить вдалий та впевнений крок. І якщо сьогодні на вечір естрадної музики глядачі прийшли, можливо, через кілька відомих імен на афіші, з часом, як сподіваються автори проєкту, одна назва «Вечірній Ужгород» буде асоціюватися у публіки з якісним, комфортним, доступним культурним дозвіллям. Село Калини, що на Тячівщині, славиться своїми жителями. Талановитими, завзятими і небайдужими до збереження традицій праотців. На одному незвичайному, чи то навпаки традиційному для цієї місцини святкуванні золотого весілля у День Святого Валентина побувала і наша знімальна група. З відрядження повернулася Ольга Тимко. Її враження у наступному сюжеті. Півстоліття разом, в горі радості та до останнього подиху. Саме таке щире та самовіддане кохання Юрій та Марія Куцин несуть протягом усього життя. Нині пара святкує золоте весілля, яке, як і 50 років тому, відтворили у народних традиціях – з танцями, співами та музиками. Самі ж молодята й дотепер пам'ятають, як доля звела їх разом і бажають усім сімейним парам дожити до славного ювілею. Я на сьогоднішній день перший раз хочу поблагодарити Господа Бога за те, що Він допоміг нам дочекати до такої знаменитої, прекрасної, веселої дати, що Він був нам на помощі, і ми виростили, воспитали четверо синовей, маємо онуки, правнуки. І хочу всім побажати, щоб вони теж дочекалися такої дати. Ну, в житті, як кажуть, не поле перейти, всяко буває. Буває і життя не рай. Бувають усякі хвилини. Я хотів жінку вибрати на всю життя. Не щоб міняти їх як тапочки. Розумієте? І я сватав у чотирьох селах. Тарасовка, Ганичі, Калина і Дубове. А мама мені говорила, що говорить, слухай, є тут дівчина така, вона вдалась у бабку. Бабка у неї дуже, говорить, хороша була жінка, бери ту дівчину. А мама говорить, ну ти що, говорить, казала тобі, бери ту Марічку. І я пішов і посватав її.
Вітали молодят майже всім селом та великою дружньою родиною – від дітей до правнуків. Побував на золотому весіллі Юрія та Марії і начальник обласного управління культури Юрій Глеба, який відзначив, що йому приємно знаходитися на такій визначній події, де віддають честь народним традиціям. По-перше, я не лише свідком цієї ситуації, а є трошки організатором її. Я вважаю, що для кожної закарпатського подружжя, для кожної сім'ї дожити до такого ювілею – це велике щастя і, напевно, можна поважати кожному із нас і собі теж. Друге, що можна було б це відмітити просто в родині, да? Без якихось таких речей, які ми бачили сьогодні. Але така натура у господаря і у цій оселі, що все, що стосується традицій, все, що стосується наших колишніх обрядів, тут у цій родині якби культивується. Закарпатське село Калини славиться працьовитими людьми, які понад усе в світі шанують рідну землю та традиції, започатковані дідами-прадідами. І символічно в цей день для подружжя Куцин прозвучало пісенне привітання від відомої на все село місцевої співачки Февронії Ковач, яка, за словами односельчан, знає і сама є автором понад тисячі народних співанок, без яких не уявляє свого життя. Любила тя, мій миленький, ей, любила, любила, з камізька завни говори, ей, я й не говорила. Любила тя, мій миленький, ей, та й буду по сьому, лише ж будеш розумненький, ей, не вкажеш нікому, ай, це любимся потайно. Ей, любимся потайно, на вулиці не говорім, ей, бо то не файно. Я коли співаю, у мене і робота май получається, я за все забуваю. Я коли щось не так, я кладу музику, особливо нашу, закарпатську, слухаю музику і співаю свої пісні, я там сама поскладую, я за все забуваю і у мене то велика підтримка. Ще одним осередком збереження народних традицій сім'єю Куцин є етнографічний музей, розміщений прямо на подвір'ї біля їхньої хати. Нині тут для гостей золотого весілля сімейна пара провела майстер-клас із ткацтва та прядіння вовни в супроводі закарпатських коломийок. Пан Юрій разом із дружиною Марією та родиною протягом 18 років власними силами поповнюють експонати музею, яких тут нараховується близько 2000. Це переважно старовинні речі побуту наших предків та унікальні раритетні елементи декору хат. Частими гостями музею є і закордонні туристи, які навіть пропонували пану Юрію продати експонати за великі гроші. Проте Юрія Куцина такою пропозицією вже не здивуєш. І була з Австрії група, ото ці тарілки виробляла Австро-Угорщина, вручну, то розписувалось. Приїжджали і давали номер телефона, позвонити, якщо я согласен, продати їм оце, вони викуплять, то вони сказали, позвоніть по цьому номеру, вашим дітям, внукам працювати не треба до смерті. І я навіть і телефона не брав. Я, то що є в Україні, на Закарпаттю, я хочу зберегти, у мене є син, буде зберігати надалі, продовжувати традиції, да, такі. День Святого Валентина для подружжя Куцин приніс подвійну радість. Адже 50 років тому вони вступили на весільний рушничок. Й понині разом. А також радісно бачити своїх дітей та велику родину щасливою. Світоглядний маніфест людини, що пройшла фашистські концтабори, входила до групи упорядників загальної декларації прав людини, викликав нечуваний резонанс в усьому світі. Невеличка книжечка в кількадесят сторінок впродовж буквально 2 років вийшла у 40 країнах накладом більше, ніж 4 мільйони. Відтепер її отримав і український читач.
Ця книжка стала великою не через те, що він написав ці 15 сторінок, а що вона викликала цілий громадський такий рух. Це так, як маніфест комуністичної партії, який написав Карл Маркс, після чого почалося все, так, революції і так далі. Отак, ця сама книжка, це як маніфест, який зразу почали використовувати. Розмови книгоманів природно стосувалися не лише проблеми байдужості, що опанувала прагматичним сьогоденням. Сучасні ідеї, вважають книголюби, повинні перетікати світом, а їх поширенню не повинен заважати мовний бар'єр. Всеукраїнська прем'єра світового бестселеру на Закарпатті у цьому сенсі є до певної міри знаковою. У нас такий потужний факультет романо-германської філології, тепер інститут іноземної філології. Наші випускники перекладають книги. Слава Богу, Іван Петровський, наш випускник, відомий поет, вже давно перекладав відомих французьких поетів, мабуть, найкраще в Україні. Зараз Віктор Петрович Мутрук. Так само наш випускник в Києві, завкафедрою зарубіжки Іван Петрович Мегела. Тобто у нас взагалі хороша школа, тільки ясно, що такий процес треба активізувати. Але я думаю, це дуже хороший приклад того, що в цьому напрямку ми можемо бути першими взагалі. Викладач Закарпатського університету Віктор Мотрук, який і здійснив переклад з французької, переконаний. Стефан Ессель цілить у найболючіші проблеми сьогодення. І те, що його маніфест нарешті опинився у руках українського порядника, не випадковість. Закономірність у тому, що я вважаю, що рано чи пізно я би її переклав, можливо, вона дійшла би до мене якимось іншим шляхом. Головне те, що вона дійшла до українського читача, що вона поширилася вже в Україні. І я вважаю, що вона повинна зіграти якусь свою роль у розбурханні зневірених українців, у долученні їх до протесту, до обурення і в кінцевому результаті до побудови кращого суспільства українського. Не нити, не ображатися, а взяти на себе відповідальність за усе, що відбувається навколо. Вочевидь, людину із багатющим досвідом, до чиїх думок прислухається увесь світ, варто почути і нам. Завдяки небайдужому авторові із Закарпаття обурення французького правозахисника має можливість розбурхати і українську байдужість. Загально прийняте твердження, що на дітях талановитих природа відпочиває, вирішили заперечити закарпатські художники. Адже серед них чимало мистецьких родин, які успішно реалізовують себе у образотворчому мистецтві. Підтвердженням цього стала виставка, яка відкрилася символічно 14 лютого. Усі охочі тут мали змогу познайомитися з творчістю, котра для мистецьких сімей стала родинною справою. Переконатися у хибності крилатого вислову мала змогу і Ірина Надворна. Сім'я відіграє важливу роль у житті митця. Від атмосфери, що панує вдома, багато в чим залежить, чи може художник присвятити творчості час і думки. Рідна людина повинна підтримувати і надихати. Та що, як під одним дахом мешкають двоє художників? Чи дійсно в такому разі складно співіснувати? Борис Кузьма розвінчує стереотип. Це є в певній мірі конкуренція, це є в певній мірі, будемо говорити, якесь змагання, і тому можуть виникати і конфлікти, і так далі. Я би сказав на прикладі своєї сім'ї, що це не так. Можна абсолютно органічно вписуватися в загальний контекст мистецький і навіть не то, що співпрацювати, доповнювати один одного, допомагати один одному. Ще одне упередження, яке спростовує художник, що природа відпочиває на дітях талантів. Борис Кузьма молодший у своїй 3,5 вже може похвалитися дебютною виставкою у тандемі з батьком. Він дуже багато речей любить копірувати, так як тато, і тому він десь повторяє за мною якісь рухи, якісь манери. Він, наприклад, під моїми картинами вдома всюди зробив на стінах свою графіку, тобто свою інтерпретацію. Це був спочатку шок, але потім ми це сприйняли як дане, це так повинно бути. Участь в експозиції взяли представники майже 20 мистецьких родин, зокрема 11 діток та онуків художників. Династію Свалявчиків цілком ймовірно в третьому поколінні продовжать Василько й Андрійко. Гори. Кораблики, джіпи. Вони не можуть, щоб щось не малювати. Якщо не на бумазі, то на стінах, на дверях. Де ж не кінець, в мене вдома, наприклад, все помальовано. Я вважав, що я щасливий, там жінка, дворітка ругаються, що вони там
щось покляк. Я кажу, дайте їм покій. Діти, що вони роблять, що хочуть. То наші діти. 1%, правда, потрібно, щоб був талант, так, може, навіть і 0,5%. А все остальне художник сам здобуває роботою, працею і наполегливою працею. Помалювати дуже важко, дуже важка професія. Хай поки що малює, а там подивимось, як у нього, чи буде йому то подобатися, чи буде мати до того потяг. Час покаже. А час таки показав, що чимало дітей-художників не просто так зростали серед фарб. Підтверджують це Петро Шолтес, Тарас Усик, Владислав Габда, Едуард Приходько, Володимир Павлишин-молодший та інші учасники виставки. Познайомитись із династійним потенціалом закарпатського малярства можна в арт-світлиці галереї Ужгород до кінця лютого. Надзвичайно багато тепла, любові та ніжності у поезії нашої наступної героїні. Вона має унікальну здатність у всьому бачити прекрасне, а свої емоції переносить у віршовані рядки, з яких уже сформовано дві поетичні збірки. Анна Розман презентує нам свої друковані видання. Автор презентованих нині видань – Анна Розман. Людина не мистецької професії, проте глибоко творча та талановита. Пише поезію усе своє свідоме життя. А от видавати вірші не думала. Першу друковану збірку власних поезій отримала у подарунок від доньки. За нею невдовзі побачила світ і друге видання. І сьогодні Анна Розман формує нову збірку. А нині презентує нам книжечки «Я птаха з одним крилом» та «Розцвіту ромашкою». Мені найближче – це я люблю, коли люди поважають один одного, люблять свій рідний край, свою рідну мову, коли є порозуміння між дітьми і батьками. Коли я люблю, щоб на де царює любов. Оце там, це моя сама така тема, знаєте, така. Я дуже люблю наш край, закарпатський край, природу. Воно мене надихає на написання віршів про весну, про осінь, про зиму. Розумієте, того, що мені інколи здається, що я це просто бачу чуть-чуть другими очима. Якщо хтось там не помітив, що там крига скрясає на ріці або ще щось, я того бачу. Якщо там берізонька, щось там віто пожовтілені, я це бачу. А хтось може пройде і не зверне увагу. Вірші, вони що на душу лягає, про те й пишете. Сьогодні про одне, завтра про друге, післязавтра про третє. І так, як в одній книжці, так і в другій. І просто в них кожного свої вірші, кожного свої ситуації життєві. Як день на день не похожий, так і не похожі вірші. Як в першій, так і в другій книжці. Після прочитання поезії, як і після спілкування з її автором, залишаються приємні світлі враження. Вірші Анни Розман торкаються найтонших душевних струн. Авторка звертається до різноманітних тем людського життя, висловлює свої переживання і захоплення щодо процесів, які відбуваються навколо неї. З її поезією відпочиваєш, замислюєшся, надихаєшся. Артпростір рекомендує видання поезії Анни Розман «Я птаха з одним крилом» та «Розцвіту ромашкою». Хто знає, як реалізує себе у майбутньому героїня нашого наступного сюжету. Проте можемо припустити, що вона зазнає слави визначної закарпатської художниці. Її викладач, принаймні, покладає на дівчинку великі надії, бо має на це підстави. Талановиту та перспективну Ольвію Павлей презентує сьогодні «Артстарт». Творче об'єднання «Малий Лувр» під керівництвом Еми Левацької існує уже протягом 10 років. І за цей час відкрило світу нові яскраві імена, нині уже відомих людей, що пов'язали своє життя з мистецтвом. Є тут і діти, які тільки-но розпочинають свій творчий шлях. Однією із таких цікавих та неординарних особистостей «Малого Луверу» є 11-річна Ольвія Павлей, яка у своєму юному віці цікавиться майже всім, але найбільше дівчині до душі образотворче мистецтво. Ольвія з трепетом в голосі згадує свою першу зустріч з педагогом, що принесла дівчинці надзвичайні враження. Прийшла я сюди ще в 6 років, із першого класу. Малий Лувр мені дав дуже великий потенціал, щоб я почала займатися художнім. І Ему Романівну я перший раз побачила ще в 4 роки, коли я прийшла до неї на виставку. Що тебе вразило на цій виставці? На цій виставці була показана вся душа Еми Романівни. От як вона творить, оце в кожній її роботі є певна часточка її думок і душі.
Працювати з дітьми – одне задоволення, відзначає Ема Левацька. Адже у навчальному процесі пані Ема ставить для себе головну мету – це допомогти дитині розвинути творчі задатки і водночас не втратити в ній казковість, і підштовхнути до розуміння краси справжнього мистецтва у краї, де ти живеш. Я хочу наголосити на те, що ми не ставили задачу, щоб у нас виходили тільки одні художники. Наше основне завдання було якось ширше і ближче прилучити дітей для того, щоб порозуміли, що таке мистецтво, особливо народне мистецтво, декоративно-прикладне. Ми ж живемо в Закарпатті, це такий край, де якраз оці види мистецтва дуже широко розвинуті. Кожен регіон, кожен край, він має свою характеристику, свої поняття про мистецтво, свої звичаї, свої приклади таких, яких немає в других містах. Нині малолуверці займаються у приміщенні обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая, що неабияк урізноманітнює навчальний процес. А художні роботи закарпатських метрів пензля надихають юних митців на цікаві творчі роботи. А у Ольвії Павлей є навіть свої особливі натхненники творчості. Ну, корифеї мої – це насамперед Тема Романівна, Адальберт Дандель, мені дуже подобаються його роботи, в мене є навіть книжка про нього. І що я взяла із робіт, які я бачила тут. Ну, бо навіть, от як тебе розуміти оцей світ. Я дуже люблю малювати людей, бо в кожного з них є свій характер. І Ема Романівна нам дуже допомогла от, дати таку певну міру початок, що ми далі розвивалися у мистецтві. І люблю достатньо малювати кольорами, ну і олівцями. І до кожного творчого задуму у дівчинки є свій неординарний підхід та маленька життєва філософія, насичена невичерпною енергетикою позитиву. Ну, я думаю, що спочатку треба порозуміти цей предмет і показати, як ти його розумієш. Він не мусить бути настільки, от, як він є в реальному житті, а от так, як ти його бачиш. От, наприклад, цей стіл просто із дерева, його можна намалювати, що він веселковий, радісний і що в нього є певний свій характер. Ця творчість приносить моє життя от певний такий настрій, такий якийсь яскравість, що, наприклад, людина, яка не творить, вона от така чуть-чуть, в неї нема отої настільки відкритої душі, як в художників, бо вони викладають її всю на свої полотна і дарують радість людям. Малий Лувер – це той осередок творчості, в якому діти знаходять себе крізь призму художнього мистецтва та особливого світосприйняття, що супроводжує малолуверців протягом усього життя. Ефірний час програми «Арт-простір» вичерпано. Максимально повно ми представили вам усе, що відбувалося у сфері культури Закарпаття за останні 7 днів. Наступні пропонують нам чимало цікавих тем для опрацювання. Залишайтеся з телеканалом «Тиса-1» і за тиждень зустрінемось, бо нам буде про що вам розповісти.